Вміння програвати. Жив був песик Цвітан. Він був дуже активним. Завжди любив грати в різні ігри, від футболу до настільних ігор. Але була у нього одна проблема. Він ніяк не міг змиритися з тим, що не завжди можна бути першим. Кожен раз, коли він програвав, Цвітан ставав злим і сердитим. Кидав гру і не хотів більше грати з друзями. Пес завжди вважав, що перемога – це найважливіше. Одного дня Цвітан вирушив до парку, де зазвичай грав зі своїми друзями. Погода була чудова, сонце лагідно гріло, птахи весело співали. Друзі вирішили влаштувати змагання на швидкість. Хто першим добіжить до великого дуба в кінці алеї? «Я точно переможу!» – впевнено сказав Цвітан, вминаючи свої лапи у землю, готовий до старту. «Побачимо!» – відповів Сірко, новий пес у компанії, що вже показав себе вправним бігуном. «На старт! Увага! Руш!» – вигукнув хтось із друзів, і всі песики рушили вперед. Цвітан побіг щодуху, але Сірко швидко випередив його. Цвітан намагався його наздогнати з усіх сил, але Сірко першим дістався дуба. «Ні, це неможливо!» – закричав Цвітан, коли зрозумів, що програв. Злий і розчарований, він кинув гру і пішов додому через ліс. Там йому здавалося, що ніхто його не знайде, коли раптом на шляху зустрів мудрого лиса. «Щось трапилося?» – запитав лис, дивлячись на песика своїми проникливими очима. «Я програв! Ну і це несправедливо!» – вигукнув Цвітан. «А чому ти так засмутився? Ну ти ж грав, отримав задоволення, чи не так?» «Ой, я не люблю програвати! Коли я не перший, мені здається, що я невдаха!» Лис кивнув головою, задумавшись. «Розумію, але дозволь мені показати тобі дещо!» Лис піднявся на лапки і махнув хвостом, запрошуючи Цвітана слідувати за ним. Цуценя вагалося, але зрештою пішло за лисом. Вони йшли лісовою стежкою, аж поки не побачили білку, яка стрибала з дерева на дерево. «Ось, подивись на білку», – сказав лис. «Раніше вона часто програвала в змаганнях зі стрибків, але замість того, щоб засмучуватися, вона тренувалася і ставала кращою». Цвітан спробував підстрибнути до гілки, але не зміг. Білка посміхнулася і сказала: «Колись я теж не могла дістатися цієї гілки, але я не здалася». «І ти теж можеш, Цвітане», – додав лис. «Головне – це не здаватися, а навчитися приймати свої помилки і працювати над ними». Цвітан з лисом вирушили далі. Незабаром вони вийшли до невеличкого струмка, де жило жабеня. «Ква! Привіт, жабеня! Можеш нам показати, як ти мітко стрибаєш?» «Ква! Привіт, лисе! Звісно, дивіться!» Жабеня з легкістю підстрибнула на найближчий камінь і почало стрибати через струмок. «Як у тебе добре виходить?» – запитав Цвітане. «О, це не одразу! Раніше я постійно падав в воду, щоразу намакав з голови до лапок. Але це мене не зупинило, а навпаки, ще більше мотивувало йти до своєї мети. І я продовжував тренуватися. Тепер я можу стрибати через будь-який струмок», – продовжило жабеня, посміхаючись. Раптом вони почули дивні звуки поряд. На березі працював бобер. Він ретельно будував греблю. «Привіт, бобре!» – вигукнув лис. «Розкажи, як тобі вдається будувати таку міцну греблю?»
Бобер підняв голову від своєї роботи і посміхнувся. Це не так швидко, як здається. Кожного разу я додаю лише по одній колоді. І так, крок за кроком. Іноді гребля руйнується від потоку води. І я все починаю спочатку. Головне – це терпіння і праця. Цвітан замислився над словами бобра і зрозумів, що не все можна зробити швидко. Але з терпінням і наполегливістю можна досягти будь-якої мети. Далі вони зустріли маленьку пташку, яка старанно збирала тоненькі гілочки та пір'їнки для свого гнізда. «Привіт, пташко!» – знову звернувся лис. «Твоє гніздо виглядає дуже охайно! Як ти його так гарно будуєш?» «Спершу в мене нічого не виходило. Гілочки падали, а гніздо розвалювалося. Кожного дня я збирала гілочки і старанно плела своє гніздо знову і знову». «Дякую, лисе! Тепер я розумію, що головне – це не перемога, а те, як я працюю над собою і як я можу ставати кращим із кожною спробою». Цвітан подякував мудрому лису і вирушив додому. Коли Цвітан повернувся до своїх друзів, він уже не був тим песиком, що засмучувався через кожну поразку. Він зрозумів, що програші – це не кінцевий результат, а лише частина шляху до того, щоб стати кращим. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!